Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо, як провести обслуговування вашого iRobot Roomba E5, зокрема, як змінити батарею та фільтр. Для цього вам знадобляться кілька інструментів: викрутка з хрестоподібним наконечником, нова батарея, новий фільтр та м'яка тканина для очищення. Перш ніж почати, вимкніть Roomba та перевірте, чи він не підключений до зарядного пристрою. Перший крок – зняти кришку, яка закриває батарею. Використовуйте викрутку, щоб відкрутити два гвинти, які тримають кришку на місці. Обережно зніміть кришку, щоб не пошкодити пластикові засувки. Тепер, коли ви отримали доступ до батареї, обережно витягніть стару батарею. Зверніть увагу на полярність, щоб нова батарея була встановлена правильно. Вставте нову батарею, натискаючи до упору. Після цього закрийте кришку та закрутіть гвинти назад. Далі перейдемо до заміни фільтра. Відкрийте відсік для збору сміття, витягніть контейнер і знайдіть фільтр. Витягніть старий фільтр, а потім вставте новий. Переконайтеся, що він щільно сидить на місці. Після завершення цих кроків, рекомендується провести очищення внутрішніх компонентів. Використовуйте м'яку тканину, щоб протерти датчики та колеса. Це допоможе вашому Roomba працювати ефективніше. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань. Ви можете скористатися нашою послугою «Забір» і «Доставка» до вашого дому, що дозволить вам уникнути зайвих дзвінків та поїздок. Після завершення обслуговування, протестуйте ваш Roomba, щоб переконатися, що він працює належним чином. Якщо ви помітили будь-які проблеми, не соромтеся звертатися до нас. Ми також надаємо кошторис перед ремонтом, щоб ви знали, що очікувати. Тепер ваш iRobot Roomba E5 готовий до роботи. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.